Підприємці Харківщини мають можливість отримати безвідсотковий мікрокредит коштом обласного бюджету. Харківський регіональний фонд підтримки підприємництва спільно з Департаментом економіки і міжнародних відносин обласної адміністрації презентували конкурс на отримання безвідсоткового мікрокредитування. Детальніше в сюжеті. Станіслав Пазій – підприємець. Чоловік говорить, його справа корисна, перспективна і цікава. Тож прийшов на презентацію конкурсу, маючи на меті перемогти. Я буду приймати участь. У мене майже готовий є бізнес-план, тобто його потрібно трохи пересмотрети. Нужно его доделать, нужно подготовить документацию. Я буду, думаю, что в конце сентября я буду подаваться на такое финансирование. Конкурс проводять в рамках програми сприяння розвитку малого та середнього підприємництва на Харківщині на 2016-2020 роки. За його результатами підприємці області мають змогу отримати безвідсотковий мікрокредит коштом обласного бюджету у розмірі від 50 до 200 тисяч гривень. На що ми надаємо ці кошти? Ну, в першу чергу, звичайно, це придбання якогось обладнання, якоїсь техніки або ремонт приміщень. Ми, звичайно, зацікавлені у тому, щоб це було якесь там розвиток. Щоб ви не просто там, ну, там купили, продали, а зазвичай зацікавлені в тому, щоб це були якісь виробники, щоб це були якісь послуги, якісь мають якусь там цікаву соціальну або інноваційну ланку. Тобто це було б, звичайно, дуже добре. Обов'язковою умовою надання коштів обласного бюджету є співфінансування бізнес-проекту заявником у розмірі не менше 25% вартості самого проекту. Конкурс вже стартував. Подати свій бізнес-план можна до 28 жовтня. Умови проведення конкурсу на сторінці Харківського регіонального фонду підтримки підприємництва. По-перше, ви маєте бути зареєстрованими у Харківській області фізичною особою-підприємцем або юридичною особою. Ваша діяльність має бути направлена на розвиток Харківської області. Добре, якщо у вас є якась там невеличка соціальна ланка у вашій діяльності. Тобто ми у своєму порядку видачі цієї позички, ми користуємось тими ж принципами, які, як в принципі, багато організацій, які надають грантову підтримку. На Харківщині станом на початок 2019 року здійснювали свою діяльність понад 1000 середніх та більше 20 тисяч малих підприємств. На сьогодні ця цифра зросла на 8,5% відповідно. Щодо фізичних осіб-підприємців, то їх кількість зросла на 10 тисяч суб'єктів з початку року, зазначають в облдержадміністрації. Олена Балученко, Євген Сєріков. Вечірні новини.